Днями в ізмаїльському спорткомплексі «Портовик» пройшли міжнародні змагання зі змішаних єдиноборств «Westfine-27». Організатором цієї довгоочікуваної спортивної події виступили Всеукраїнська відкрита ліга ММА «Real Fight Promotion», їх регіональне представництво та Федерація бодібілдингу та фітнесу Бессарабії. Хочу одразу відмітити, що це вже шосте мероприятие, яке ми проводимо совместно з Всеукраинской лигой Real Fight Promotion. Могу сказать, что это мероприятие, это, ну, наверное, самый высокий уровень, который мы делаем, потому что до этого в Измаиле мы проводили Step to Top, соревнования для начинающих, а сегодня это уже для профессиональных спортсменов. Учасників змагань привітав заступник міського голови Ізмаїла Сергій Баткілін, партнери турніру та почесні гості. Аби стати переможцем і отримати головний кубок, бійцям потрібно було за вечір виграти три поєдинки – відбірковий, півфінал і фінал. Тобто, щоб побідити, треба провести три бої за вечір. В відборочних поєдинках вони будуть сражатися по формулі бою три раунди по три хвилини. Всі фінальний поєдинок у них буде три по п'ять. Всі інші поєдинки будуть три раунди по п'ять хвилин. У цей вечір пройшли і рейтингові бої. Молодий перспективний боєць клубу ММА «Ізмаїл» Віталій Богдів дебютував на цьому турнірі і здобув перемогу над своїм суперником Максимом Царенко з Білгород-Дністровського. Я займаюся цим видом спорту вже другий рік. Двократний чемпіон Одеської області. Я узнав, що у нас в місті пройде такий турнір. Более профессиональный. Я хотел бы в нем поучаствовать. Я как бы увидел по телевизору, мне это понравилось, меня как бы потянуло туда. И я хотел попробовать. У нас в Измаиле открылся такой вид спорта, и я хотел попробовать себя в этом виде спорта. Гран-прі здобув Владислав Кохненко з Одеси. 7 жовтня цього року у Львові на турнірі «Львів Open Cup 2018» він буде битися з діючим чемпіоном цієї ліги Павлом Демиденко. В ММА почав влазити ще десь рік тому, в марті у мене був перший профбой. У мене на даний момент два профбої. І хороший вид спорту, можна трохи підзаробити на профбоях. В основному займаємося бойовим самбо. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабія ТВ.